Ані кінця, ані краю. Суд в справі активістів податкового майдану ось вже другий рік чупеться на місці. За цей час змінилося двоє головуючих та троє прокурорів. Самі ж активісти, яких звинувачують в пошкодженні плитки на Майдані Незалежності, вже встигли і за ґратами побувати, і вийти під підписку про невиїзд. До суду їздять як на роботу по кілька разів на місяць. Та кожного разу засідання переносять. Чи є світло в кінці судового тунелю? Євгенія Мотаревська. Між судами та тюремними нарами. Цей чоловік – завсідник столичних мітингів та політичних акцій. Лише вчора його випустили з СІЗО на підписку. Сидів за бійку із міліцією під час мовного майдану. Сьогодні знову йде в суд, вже у справі майдану податкового. Знаєте, як кажуть, треба прожити життя, щоб про тебе знав Гугл. Знаєте, це в мене відбулося. Так. В основному познайомились благодаря цьому ділу. Тому що нас вписали подільниками. Ці семеро чоловіків на лаві підсудних вже півтора року. Невдало сходили на мітинг проти податкового кодексу, нібито встановлювали намети на Майдані та пошкодили плитку. Чим завдали державі збитків на 200 тисяч гривень, порахували тоді в столичній міліції. Справу проти активістів хутко порушили, так само хутко наприкінці 2010-го передали до суду. Далі по законам нашого судочинства суд може йтися про штраф 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або до 3 років позбавлення волі. Та за півтора року судової тяганини змінилося двоє головуючих та троє прокурорів. Однак справа з місця не зрушила. Кожного разу засідання переносять. 230 з лишнім, 232 чоловіка свідків у справі, допитано менше 15 за 2 роки. Ще 40 років потрібно десь так, щоб слідство тянулося судове. Уже майже 2 роки семеро активістів на підписці про невиїзд та змушені чи не кожні 2 тижні з'являтися на очі Фемиді. Справу тягнуть, бо порушена вона була згаряча, впевнені самі підсудні. Могли не возбудити, тому що президент тільки прийшов до влади і протестні настроєння тільки починалися. Чтобы другим неповадно было применить репрессии. Это пункт первый. Пункт второй, в то же самое время они не могли довести их до конца, потому что дело настолько смешное и шито белыми нитками. Чи до вподоби такий сценарій представникам держави запитати ні в кого. Комунальники, які нібито зазнали збитків від наметів активістів, на засідання не ходять. Єдиний присутній прокурор від знімальної групи ТВАЙ тікає. Коментарів не даю. Чому? Скажіть, чому справа так сильно затягується? А от на самому Майдані про події 2010-го вже нічого не нагадує. Нібито пошкоджену активістами плитку вже давно відремонтували. Однак головну площу країни з тих пір ретельно оберігають від будь-яких протестів. В літній час запобіжником проти масових акцій тут слугують різноманітні сцени, які встановлюють для танців та пісень. Взимку це ж ялинка. Її зазвичай доволі довго і ретельно встановлюють. Потім після новорічних свят все так же довго і ретельно демонтують. Євгенія Мотаревська та Кирило Лазаревич, ТВАЙ.